Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Сьогодні ми так вирахували рівно 90 днів від початку повномасштабного вторгнення Росії до України. Це вже в нас минає, котрий, 9-й рік війни загалом від 2014 року. Ми найбільше пережили за тих останніх 3 місяці. Всі. Війна перестала стосуватися конкретного регіону, почала стосуватися цілої України. Немає людини, немає ніякої організації, ні одної, жодної, якої би не торкнулася війна. Церква у війні, як діє, як функціонує, що церква робить як організація, як тіло Христове, як гуманітарний штаб. І які функції сьогодні, на сьогоднішній день виконує церква? Напевно, ці 90 днів тривання війни, тобто повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, треба це називати конкретно по імені, що це є війна Росії проти України, проти мирного населення України. Передусім, це є ситуація, яка показала дуже багато правди про нас самих. Тобто кожен міг побачити, як він буде реагувати на конкретну загрозу, на конкретну небезпеку. І тут можна побачити в церкві якби дві поведінки. Одна поведінка, ну така, я би називав, пасивна, яка сприяла тому, що духовенство або закрилось ще більше, або люди, які просто зібрали речі, виїхали в інше місце безпечне для себе, щоб таким чином якби відсторонитись від війни, від небезпеки. І друга сторона, яка, на мою думку, може я так суб'єктивно оцінюю, тому що більше з тою стороною маю справу, це така, власне, сторона дуже позитивна. Тобто багато священників, багато богопосвячених, багато мирян, власне, якби в час війни знайшло для себе нове покликання. Покликання волонтера, покликання людини задіяної і людини відкритої, яка відкрила свій дім, свій простір, відкрила храм для людей, тобто яка дає людям нові пропозиції, молитви. І це видно тут, у Львові, видно по території України, що таких ініціатив є дуже багато, де дійсно є при храмах наших організовані цілі штаби гуманітарні, які займаються допомогою цивільним, допомогою військовим. І тут можна вказувати дуже великі кількості цієї допомоги. Також, напевно, це треба підкреслити, дуже багато наших домів парафіальних були відкриті для людей, які шукали захисту, шукали даху над головою і знайшли його. І це теж, думаю, що дуже гарне свідоцтво для тих людей, які дійсно прийшли до наших дверей, і ці двері для них були відчинені. Напевно, після 90 днів відчувається якась така вже, може, і втома, виснаження, питання, як і далі, скільки це ще буде тривати. Але я особисто бачу, що ця війна, не дивлячись на дуже великі і погані наслідки, тобто маю на увазі вбивства дітей, жінок, людей без похилого віку, беззахисних. Воно це занадто висока ціна, яку сьогодні Україна платить за цю свободу. Але також є і дуже велика переміна в мисленні. І видно після цих 3 місяців, що багато людей поміняло мислення. Я навіть дивлюсь на моє особисте життя, що в мене зовсім помінялись пріоритети, тобто я зовсім по-іншому оцінюю, планую час, зовсім по-іншому організую щоденне життя, тому що все це впливає на те, щоб насамперед бути дійсно близько Бога і бути тим, який служить. Не який чекає на якесь служіння, тільки який служить, який дає щось від себе. І це можу сказати сьогодні дуже відверто, що церква дійсно в цьому плані змінилася. Я дивлюся на нашу Римо-католицьку церкву в Україні,
Дійсно, дуже багато наших осіб, які зв'язані з церквою, маю на увазі світських, бо їх найбільше, священиків, які разом з ними пліч-опліч працюють, єпископів, які не покинули своїх місць, де вони є назначені Святим Престолом, а залишаються з людьми, вони всі є задіяні. Тобто задіяні таким чином, що ми, як розмовляємо між собою, ми розмовляємо не про якісь абстрактні справи, тільки говоримо конкретно, яку маємо ситуацію, чого потребуємо, скільком людям маємо допомогти, яким чином маємо допомогти, звідки цю допомогу взяти, як її зорганізувати. І це дуже показує теж таку реальну ситуацію, що ми дійсно... Чи немає в тому всьому небезпеки, що церква переключиться з духовного супроводу своїх вірян на, не знаю, матеріальне забезпечення їхніх потреб? Більше акцент може зміститися в ту сторону, щоб задбати про дочесне і трошечки занедбати духовне. На початку війни ви дуже багато наголошували на тому, що ми можемо перемогти тільки силою віри і молитви. Угу. Якщо ми будемо кожного дня, як християни, пам'ятати в першу чергу про те, що нам треба молитися, бути готовими постійно до розвитку будь-якої ситуації, бути в злагоді з Богом і з собою, приступати до святих тайн. Чи за тих 3 місяці не зсунулося то в інший бік? Я думаю, що ні, тому що в ситуації війни, ну, принаймні я так оцінюю по собі, ну, неможливо не молитися. Тобто це нормальна ситуація, що коли бачиш ці всі події, які відбуваються, чуєш про ці всі жорстокі вбивства, ну то появляється тільки одне бажання. Тобто це по-людськи прийняти, зрозуміти неможливо. Тільки одне бажання піти і просто це пережити з Господом. І тоді ясно, що адорація Христа, вона дає можливість якби по-іншому на це подивитися, більше, власне, з перспективи віри. Тому особисто, наприклад, навіть дивлячись зараз на цю нашу працю, на ці виснаження, тобто нормально по-людськи це вже була б якась мета, тому що, ну, дуже багато відбувається речей, дуже багато є праці і фізичної, і такої інтелектуальної, і логістичної, щоб це все зорганізувати. І нормально, ну, вже приходить таке знеохочення, але коли стаєш на молитву, в тебе появляється нове бажання, в тебе появляються сили, появляються нові ідеї, нові способи. І тому я особисто вважаю, що цей рівень духовний не є занедбаний. Навпаки, думаю, що зараз прийшов час, щоб ми ще більше якби його зглибили. Те, що каже Ісус до Петра, ми читаємо це в Євангелії від Луки, 4 розділі, «Виплинь на глибінь». Святий Йоанн Павло II колись навіть сказав під час свого візиту, що Львівська церква, не бійся виплисти на глибінь. І думаю, що зараз це є, ну, дуже актуальне, щоб, будучи заангажованим в допомогу, одночасно зглиблювати духовне життя. Тобто я вважаю, що в наших парафіях повинно бути більше пропозицій для віруючих, більше адорації. Навіть в мене така ходить під впливом людей світських, які до цього заохочують, бажання зробити адорацію 24 години на добу, щоб була в нашому одному місці у Львові, щоб ця молитва була неперервною, постійно, щоб тривала. І думаю, що це буде теж таким якимсь осередком, таким джерелом життя і для всіх, не тільки для римокатоликів, а для всіх, хто буде в цьому місці шукати зустрічі з Господом. Але, напевно, духовне життя не є занедбане. Ясно, що завжди треба вибирати, завжди є дуже багато речей, які, ну, втягують, і автоматично людина тоді якби відривається від духовного життя. Але дуже швидко можна це все помітити, що без контакту, без зустрічі з Господом ми самі по собі багато не можемо. Тому і навіть коли спілкуюся з військовослужбовцями, з якими маємо контакт, то вони дуже часто просять про молитву. І навіть даючи їм зобов'язання, я за вас молюся,
це теж якось мобілізує, що хтось там чекає. Для мене особисто, наприклад, кожна сирена, яка попереджає про можливість бомбардування чи ракетного обстрілу, є заохоченням до молитви. Тобто я тоді відразу шукаю розарій, беру його до руки і знаю, що розарій є найкращою молитвою, щоб таким чином омолювати. Дуже часто, як маю трошечки часу, роблю собі теж такі прогулянки по місту молитвою розарій. Якось в мене зустрів один військовослужбовець, каже, а що ви так, владико, ходите? Я кажу, я ходжу і омолюю місто. Тобто знаю, що це єдиний спосіб, який можна з однієї сторони відпочити, а з другої сторони також і не змарнувати цей час на якісь там зайві думки, тільки просто бути знаряддям миру, тобто омолювати ці всі місця. Як бачимо, що воно діє, тобто не дивлячись на те, що тих обстрілів було чимало тут чи по інших місцях, але дякувати Богові, вони не були такими в наслідках аж такими трагічними, хоча є людські жертви, якби могли бути, як це є, на жаль, в інших місцях зараз ми цього досвідчуємо. Але це, напевно, є для нас, для духовенства великим завданням, щоб самим бути близько Бога і іншим допомогти в цій близькості. Зараз дуже багато ми говоримо і пишемо, і показуємо про ті осередки, які тут у Львові прийняли вимушених переселенців, людей, які дуже часто залишилися вже без нічого. І добре себе тут почувають настільки, наскільки можна себе почувати в чужому їм місці. Тобто про ту ініціативу церкви вже, мені здається, тільки лінивий, не знає і глухий не чув. Але є ще інша сторона тої праці, яку виконує церква. Це є гуманітарні вантажі, які їдуть в ту сторону, туди, куди добровільно мало хто хоче їхати, тільки або за покликом серця, або з наказу військового керівництва. Як церква допомагає там? Як взагалі виглядає ця мережа контактів з єпископами, які залишаються на небезпечних територіях? Як там діють священники? Чи тут від нас їздять військові капелани? Чи немає такої необхідності? Вони там дають собі раду самі. Угу. Трошечки про це. Тобто від самого початку війни, коли появилась дійсно реальна потреба допомоги, особливо в тих місцях, де війна війшла таким повномасштабним чином, церква відразу туди, як тільки була можливість, висувала допомогу завдяки допомоги, яка приходила ззовні. І тут треба підкреслити, що найбільша частина допомоги, яку ми отримали і передали, це є допомога з Польщі. Caritas Польща, Caritas Архіцез і Пшемиський чи інших дієцезій, які до цього долучилися. І ця допомога постійно йде. Але якщо подивитись на кількість, наприклад, на сьогоднішній день це вже більше 370 фур, які поїхали на схід. Я не кажу про ті, які тут були розповсюджені по тих наших осередках чи по таких світських місцях, школах, де є біженці, де ми теж допомагаємо, щоб цим біженцям допомогти з їжею, з медикаментами, з засобами гігієни чи з одягом. Але понад 370 фур вже на сьогоднішній день поїхало на схід. Це в основному Харків, Запоріжжя, Дніпро, Одеса, свого часу Київ, Чернігів. Тобто ці місця, які дійсно були безпосередньо доторкнуті, є доторкнуті війною, де дійсно є дуже багато людей, які є внутрішньо переселені, які шукають і потребують зараз допомоги. І церква в цьому задіяна. Ми висилаємо, тому що маємо контакт постійно через мережу Caritas Spes, але теж і через наших єпископів, священиків знаємо, де, скільки, яка потреба, де, в якій лікарні є дійсно потреба, чи не бракує ліжок, чи бракує медикаментів. І тому стараємося завжди на ці потреби відповідати і шукати також за кордоном конкретну допомогу, яка є потім спрямована до того місця, де там бракує. І це так функціонує. Зараз воно більш вже, так можна сказати, систематизоване, вже більш упорядковане. Тобто ця вся допомога, вона має вже якийсь такий дуже ясний порядок. На початку, може, це було більш хаотично, тому що було багато і багато потреб, і багато було запитів, але зараз вже маємо це дуже-дуже, так як би сказав, гарно упорядковане.
Однак ця допомога постійно йде, тобто є постійна потреба, тому що бачимо, що відбувається чи на сході, чи на півдні нашої країни. І дійсно, ну, я сьогодні, наприклад, розмовляв зранку з єпископом Яном Собілою, який є в Запоріжжі постійно на місці і має контакт з людьми, які виїжджають чи їх вивозять після довгого часу з тих окупованих, тимчасово окупованих територій. І дійсно вони потребують цієї допомоги, і вони можуть знайти її чи там при наших католицьких осередках, чи також через єпископа ми передаємо це вже в державні осередки, які займаються безпосередньо цією допомогою. Натомість, що йдеться про духовну опіку, то так як, ну, власне, я вже сказав, що єпископи не покинули, і священники деякі покинули місця, які були захоплені військами Російської Федерації. Однак зараз, навіть після відвоювання чи звільнення цих територій, священники повертаються на свої місця і далі продовжують своє служіння. І вони служать там і як священники, і як капелани також, тому що є така потреба. Але теж і є капелани, які їдуть звідси, з Західної України, там служать. Я не можу казати про великі кількості, бо тих великих кількостей немає. Бо служіння капелана не є простим. Не кожен може вдягнути військову форму і, ну, і поїхати, і бути капеланом. Форму вдягнути якраз може кожен, але чи дасть собі раду служити в таких умовах? Так, і це не є таке, таке просте служіння. І тому і їдуть тільки ті, які дійсно до цього готові, дозріли, і які за такою оцінкою, ну, людей, які дійсно трошечки якби більше обізнані на тих подіях, які відбуваються, що вони зможуть там витримати саму цю обстановку, яка є в рамах бойових дій. І тому і є капелани, є навіть громадяни Польщі, які походження тут нашого українського, але зараз в Польщі, які зараз служать, є з різних орденів, які служать. Є такі, які на постійно, які заїжджають тільки на якийсь короткий час і потім повертаються до своїх місць, так, щоб мати якусь таку трошечки можливість і служити, і бути в такому щоденному житті. Там, де є дійсно потреба, де дійсно просять наших капеланів, то ми стараємося, щоб вони там були. Таким координатором з нашої сторони капеланства зараз є єпископ Павло Гончарук, який старається і просить чи інші дієцезії, чи згромадження, чи ордени, щоб йому надали тих капеланів. І з того, що знаю, що, ну, що ніхто йому не відмовив. Тобто стараються завжди, тільки шукають таких людей, які будуть дійсно спроможні бути. Вони проходять якусь відповідну підготовку перед тим, як їхати? По-різному це буває. В нас є певна кількість капеланів, які за цей час тривання війни, вже 9-й рік, вже мають і підготовку, і досвід. Є капелани, які є, можна сказати, свіжоспечені, тобто тільки воно зараз протягом цих останніх 90 днів вони були задіяні як капелани. І важко готувати їх в умовах війни, тобто це можна готувати, можна певні речі їм усвідомити, але, ну, за такий короткий час це нереально. Тобто нормальна підготовка капеланів, яку передбачував епіскопат, є ціла програма розпрацьована, вона триває 3 роки. Така підготовка капелана, який має служити. Крім священників, які як капелани служать, ми маємо багато капеланів світських. Наш епіскопат прийняв ще до війни таке рішення, в зв'язку з тим, що маємо багато світських задіяних вже більше як 8 років в служінні, на сході України є такі особи, які є разом з військовими, це є світські особи, які мають відповідну вже підготовку, формацію, і вони служать як капелани, тобто вони готують тих військових і цивільних, які поруч з ними, до конкретних таїнств. І коли вже ці особи є готові, цей капелан світський шукає священника, який вже тоді приїжджає на сам момент здійснення таїнства. І таких людей теж маємо. Більше 20, які зараз є задіяні, які служать, які можна сказати, є теж готові, такі, можна сказати, світські місіонери. Ну, а в зв'язку з тим, що в нашому законодавстві і положенні про капеланство не розрізняється
світська особа від священника, тому вони теж мають цей статус капелана для того, щоб ми могли бути, ну, як можна сказати, так, на такому рівні законному допущенні до участі в бойових діях. Непогана ініціатива. Принаймні, мені здається, що такі речі теж себе справджують частково. Так. Якщо людина, те, хто має опір до духовенства і мусить якісь певні бар'єри в собі переламати, такі світські особи, які мають відповідний рівень і теж належне приготування, можуть ті бар'єри трошечки скрушити і підготувати ґрунт для того, щоб до духовенства вже було менше якогось спротиву чи опору, чи дистанцію скоротити. Хоч Ісус нам каже, нехай твоя права рука не знає, що робить ліва, і навпаки, але часами треба в рамках теж заохочення інших розповідати про те, що доброго робить церква для військовослужбовців хоча би. Допомагає їм там, де може, як може. І ми говоримо про хороші, позитивні теж духовні ініціативи, ми вже про це згадали. Але є теж і інші ініціативи, в яких церква виступає, ну, скажімо так, посередником. Наприклад, я знаю, що якщо з парафії отримують повістку навіть міністранти, чи світські члени парафії, їх держава кличе захищати свій народ, то і священники, і парафіяни сприяють тому, що він пішов в належному еквіпунку, щоб не був роздягнутий, босий, мав належний захист. Я знаю, що церква і в особі теж єпископів сприяє тому, щоб наші військовослужбовці не були покинуті в тому спорядженні. Ну, основна мета наша – це є, ну, захистити життя. Тобто, якщо з наших парафій, з наших спільнот є чоловіки чи хлопці, які отримують повістку, це наш обов'язок, щоб вони отримали від спільноти чи від церкви все, що необхідно. Тобто, це форма, це бронежилет, це каск, це відповідне взуття. Так, щоб він, ну, вийшов з цієї спільноти повністю, можна сказати, забезпечений тим, що необхідне для того, щоб міг гідно служити і захищати нашу батьківщину. Але крім такої конкретної допомоги конкретним людям, яких чимало з наших спільнот, і, на жаль, маємо вже теж і похорони тих наших військовослужбовців, які загинули в різних місцях на Сході, ми ще допомагаємо конкретним частинам, конкретним бригадам, тобто висуваємо продукти. Зараз, наприклад, на південь України дуже часто висуваємо воду, просто воду для пиття, тому що там бракує, і ця вода є дуже потрібна для військовослужбовців. Крім таких речей, маємо ще дуже часто замовлення на якісь там обладнання, яке потрібне для них, для того, щоб вони могли функціонувати. Ми стараємося обладнання шукати чи придбати. В нас вже в Україні його немає, воно все вже викуплене, тому шукаємо за кордоном, навіть в Польщі важко знайти, треба в Німеччині чи десь далі. Але дуже швидко з Божою допомогою і допомогою різних людей доброї волі це знаходиться і відправляємо. Також вже як тут наша конкретна львівська архідіцезія, ми вже 5 автомобілів передали, які були цивільними, які були відповідно приготовлені до того, щоб бути передані в армії. Ці автомобілі, вони передусім мають призначення для того, щоб бути транспортувати поранених і бути для того, щоб були для забезпечення їдою і необхідними речами. Тобто ці 5 автомобілів вже були передані за останній час конкретним підрозділам Збройним силам України в конкретні місця, а передусім це на передову, там, де тісно їм бракує. Тому що маємо розуміти, що часом такий автомобіль може служити кілька тижнів, місяців. Часом буває, що такий автомобіль після кількох днів є обстріляний і знищений, чи повністю якби, ну, не відповідає вже то, до якого його стан. І тому і це треба, ну, і видно, що не тільки церква, теж багато волонтерів цим зараз займається. І добре, що така допомога цей час іде, бо це є, ну, для військових не тільки матеріальна конкретна допомога, але теж і воно їх підбадьорює, що хтось там старається, хтось купляє ці автомобілі, ремонтує, облаштовує, малює і потім завозить. І це теж для них дає таку трошечки більшу впевненість в тому, що вони
що їхня відвага є теж цінена і підтримувана тими, які залишаються в тилу. І конкретно така допомога. Але найбільше те, що зараз ми як церква можемо допомогти, це продуктами. Тож такий цікавий момент, що ми не тільки з цивільному населенню зараз, наприклад, купляємо великі партії генераторів. Завдяки допомозі, яку ми отримали з Ватикану, ми могли закупити в Польщі більше 200 генераторів, які поволі привозимо і передаємо. Наприклад, сьогодні, можу сказати, поїхало 14 генераторів до Запоріжжя, які через єпископа Яна будуть передані військовослужбовцям, так що вони могли завдяки цим генераторам зарядити телефони, подзвонити до своїх родин, до своїх дітей, дружин, щоб ніби така проста річ, але знаємо, що вона дуже важлива. І якщо немає, передаємо пауербанки, такі, які можуть витримати довший час, так щоб ці військові теж могли собі підзарядити. Це найпростіше обладнання. І це стараємось передавати так, щоб кожен військовий мав таку, може, дрібну річ. Може, в такому мирному часі ніхто на це не звертав увагу. Виявляється, зараз, коли хтось перебуває постійно в полі бойових дій, то вона може дійсно допомогти і врятувати життя, і бути теж для такої особи підтримкою в контакті зі своїми близькими. Є ще, на жаль, інша темна сторона війни, про яку, може, менше поки що говориться, тому що треба зберігати бойовий дух і дух патріотизму певного і якогось такого ще ентузіазму в населенні, але повертаються з війни поранені. Дуже багато поранених людей, які є травмовані теж і психічно, і фізично. І чи церква вже теж якось шукає способи допомогти і цим людям теж, знайти себе, пройти якусь певну реабілітацію, в тому числі психологічну? Чи щось ми робимо для цих людей вже зараз, а не чекаючи кінця війни, коли масштаби почнуть нас переростати? Тобто вже зараз є ініціативи, де робляться реабілітаційні центри. Насамперед, те, що є основне, ми мусимо мати відповідних людей. Бо будинок, осередок, ми маємо багато, які можна перелаштувати на таку допомогу. І зараз, наприклад, знаю, що є дієцезії конкретні, які готують такі екіпи, які будуть займатися таким питанням, чи вже займаються. І є дуже багато вже. Я не буду озвучувати, тому що це є конкретні місця зараз і в Кам'янецькій дієцезії, в Мукачівській дієцезії. І знаю, що в нашій дієцезії вже ми маємо такий досвід, може, не великі масштаби, але є і цю допомогу. Натомість, як церква, зараз після візиту архієпископа Поля Річарда Галахера є питання, яке зараз розізнається, про таку конкретну допомогу, тобто, мабуть, створення такого центру від церкви для реабілітації дітей, для реабілітації молоді, яка є травмована війною, щоб вони могли на високому рівні цю допомогу отримати завдяки допомозі церкви. І це питання, думаю, що дуже є актуальне і реальне. Тобто, дійсно, ми розмовляли і на нашій зустрічі єпископів, і, власне, про форму нашої допомоги, тож це питання вийшло. І тепер, після візиту і зустрічі з високопосадовцями України, архієпископ Галахер, який представляв Святий Престол останніми днями в Україні, також дійшов до такого висновку, що це є потрібний і можливий спосіб, щоб Україні допомогти. І думаю, що якщо це зараз все до кінця буде якось там погоджене, то найближчим часом вже буде питання. Де брати спеціалістів для так, такого? Так, щоб так. Потрібні реабілітологи, терапевти різного рівня, потрібні психологи, психотерапевти. Тобто ми маємо багато людей з освітою, психологів, терапевтів, які вже роками працюють. Ясно, що ніхто з них і ніхто з нас, священників, не є
відповідно приготований до реабілітації чи допомоги духовної під час війни. Це є нова реальність, яка хоча вже триває довгий час, але в такому масштабі, яка нас зараз застала. І напевно це треба буде переналаштувати себе і змінити трошечки профіль своєї праці. Але я думаю, що церква має такий досвід. Тобто ми маємо, як церква, досвід праці з людьми травмованими в Сирії, в Іраку, в різних країнах Африки, де війна триває вже роками і де наші люди теж є травмовані і з ними працюють. Тому ми підняли це питання на рівень церкви, щоб церква нам допомогла навіть з підготовкою таких людей тут, на місці. Питання теж стосується, чи варто подумати про те, щоб додатково пройти священникам і семінаристам теперішнім, які готуються до священства, якісь дуже таку специфічну підготовку, тому що зараз буде дуже багато, вони вже є, в людей вже є питання. Де є в тому всьому мороку і в тому страхітті, де є Господь? Де шукати сили пробачити, жити далі, не ненавидіти, не потонути в бажанні всіх вбивати. Як молодим, недосвідченим священникам чи священникам, які ціле своє життя пропрацювали в тихій, мирній парафії, де всі всіх люблять, і майже не буває ніяких конфліктів, хіба що квіти десь не там, не коло того вівтаря поставили. Як їм, чи буде якась для них допомога давати людям відповіді на ці питання, допомагати людям з цього вийти? Тобто вже в конкретних дієцезіях, наприклад, Київсько-Житомирській, такі курси проходять для священників вже тепер, на даний час. У нас і архідіецеза планує це найближчим часом, і це буде курс для всіх священників, богопосвячених, які є задіяні в душпастерство, щоб вони могли пройти таку підготовку, і семінаристи в тому числі. Як працювати з людьми в умовах війни, тобто що можна говорити, чого не можна говорити, як правильно себе повести, як цих людей слухати, як їм допомогти, а не нашкодити і ще більше їх не скривдити, наприклад, через якусь таку, скажімо, невідповідну фразу чи невідповідну поведінку. І це, напевно, потрібно, тому що є частина священників, які в нас має якийсь досвід, і, може, не потребує такого курсу, але, напевно, це не зашкодить. А є, на жаль, більша частина, яка абсолютно якби не є готова до служіння в умовах війни. І в служіння навіть в умовах війни для біженців, наприклад. Я дуже часто чую такі зауваження зі сторони священників, що люди зі Сходу приїжджають, до церкви не ходять, не цікавляться, наприклад, десь там в якій малій місцевості живуть і так далі. Я кажу, знаєш, але це для нас є сьогодні можливість до цих людей вийти, піти до них, дати свідоцтво, не змушувати їх, але показати їм таке справжнє обличчя християнства, тому що вони, може, його не знають, може, мають інший образ. І дуже багато залежить від того, як ми себе поведемо, не як вони себе ведуть, як ми себе поведемо по відношенню до них. Якщо ми зробимо крок, який покаже їм відкритість і те, що ми це робимо з любов'ю, думаю, що, напевно, це залежить в них добре свідоцтво. Якщо ми будемо тільки дивитися і чекати, що вони мають прийти, що вони мають зацікавитися церквою, бо вони приїхали до нас, то, на жаль, але з цього доброго плоду не буде. Тому і тут, напевно, навіть дивлячись на те, що такі зауваження зі сторони священників вже десь там звучать, це значить, що вони не є готові до праці. Вони звикли до того, що вони... Люди приходять до них, а не вони повинні виходити назовні. Так. І думаю, що це є проблема взагалі в нас, в Україні, що ми ще якби не переступили в нашому мисленні цей поріг, що ми маємо виходити. Слово Боже конкретно говорить: ідіть і проголошуйте, а не чекайте і проголошуйте. Ідіть і проголошуйте. І цього бракує. Це, на жаль, сьогодні є реальність. І таку маю надію, що це страждання, яке зараз Україна переживає, воно в цьому теж допоможе, що піде теж таке відродження в мисленні духовенства і якесь більше служіння, власне, виходячи з храмів, щоб давати свідоцтво.
Ми ніби тут в таких досить ще комфортних умовах перебуваємо в плані такого атмосфери психологічної. Та щось там, ми чуємо сирени, щось там поприлітало пару разів. І, можливо, важко говорити про те, що ми там щось дуже страшне пережили. Хоча кожен переживає по-своєму певні події, в кожному свій рівень сприйняття і так далі. А для вас особисто за останній час, коли хмари почали згущуватися над нами, все так тісніше і щільніше, що для вас було найважчим таким, можливо, переломним моментом за цих останніх 90 днів? Для мене завжди є такими болючими теми, наприклад, коли відкривають нові місця окуповані, такі як є, як Буча, Ріпінь, Гостомель. Зараз маємо на півдні, де відкриваємо ці вбивства дітей, гвалтування жінок. І коли я це все якось так читаю, коли відкриваю для себе, завжди для мене це є таке, це болюче, щоб це прийняти. Бо завжди в мене з'являється питання, за що ці діти були, наприклад, там гвалтовані чи вбиті, чи мучені навіть, бо там видно, що є теж якась особлива така форма знущання над дітьми. Чому ці діти? Я розумію, що війна це є між чоловіками, між військовими. А тут видно, що є якась така незрозуміла жорстокість по відношенню до дітей. І це найболючіше. Тоді я завжди собі ставлю питання, чи могли ми щось зробити, щоб цього не допустити, щоб ці діти не страждали, щоб вони не плакали чи там не переживали цього болю. І завжди, як десь там бачу, що діти, чи там я пам'ятаю, як на кордоні в перші дні, як ці діти стояли в тих чергах. Тоді ще було зимно, чекали годинами чи там добами, щоб перейти цей кордон. Ми там довозили ці продукти. Я знав, що ми робимо мінімум допомоги, що можна було більше. Тільки тих людей було так багато, що невідомо було, кому в першу чергу, яким чином допомагати. І це завжди питання дуже таке важке, на яке важко знайти відповідь. І важко його прийняти. Тобто завжди така інформація, яка з'являється, на жаль, тих місць буде більше. Тобто таких місць, в яких з особливою жорстокістю знущалися над дітьми, жінками, над людьми похилого віку, чи вбивали людей зв'язаних, чи тортурували. На жаль, їх багато. І це завжди залишає такий дуже болючий якийсь осадок в серці, з яким потім важко залишатися і важко його прийняти. Якийсь такий, можливо, меседж до людей, які ще не зневірилися, але вже втомилися? Те все, що ми сьогодні бачимо, воно показує, що завершення війни, навіть більше, я би сказав, що перемога, тому що дуже конкретно треба це називати. Якщо ми переживаємо це страждання війни з Богом, то завжди нас чекає перемога, тому що Бог завжди перемагає. Тут іншого варіанту не може бути. І тому для нас важливо зараз, щоб власне дозволити більше діяти Богові. Не дивлячись на те, що є там допомога Збройним силам України, що є допомога гуманітарна особам, переселенцям, чи які втратили дах над головою, це все потрібне. Але основне – це те, щоб дозволити діяти Богові, перемагати Йому. І думаю, що ми про це не можемо забувати, а маємо ще більше це розповсюджувати. І ця перемога, вона вже дуже близько. Я в цьому переконаний.